пісня про завершені стосунки, що ніяк не йдуть з голови. Молодий співак з Вінниці презентував нову пісню про невзаємність почуттів. Кліп на музичну композицію Голубенко із командою знімав у рідному місті. У трекові «Не відпускай» артист хотів зобразити те, як головний герой переживає нерозділене кохання. Він абстрагується за допомогою мистецтва. Відпливає на човні, слідуючи потокові, та кричить серед пустелі. Але це все не допомагає йому впоратись з емоціями. Тоді герою стає зрозуміло, як відсутність однієї людини у житті впливає на його стан. Відпускай мене, твій погляд мене лікує. Нагадаємо, вінницького співака Давида Голубенка вже впізнають за піснями «Мила», «Не шукай» й «Тепер пробач» та іншими. Кліпи на які також знімали у його рідній Вінниці. Команда співака в такий спосіб прагне зробити наше місто столицею кліпмейкерства.